Привіт, футболмани! Черговий випуск футбольного тижня вже на ваших екранах, і сьогодні ми розглянемо матчі 9-го туру чемпіонату України з футзалу, друга ліга Вінниччина. Поринемо у новини міського чемпіонату з футзалу 1-ї, 2-ї та 3-ї ліги, а також розповімо про фінальні матчі джуніорів в IT-лізі. І розпочнемо з топових змагань. Стартував 8-й тур 2-ї ліги Вінниччина з матчу Яско-Інтер-Агротех. Перший тайм зустрічі був надзвичайно цікавим. Команди трималися рівно та показували високий клас підготовки як у моральному, так і в тактичному сегменті. Гіюк та Максименко обмінялися реалізаціями і пішли на перерву за рахунку 1-1, але вже в другій половині Яско показало зуби та перехопило ініціативу. Чернега, Онищук, Коваль та Слівінський довели ще цифри на табло до 5-1, і лише під кінець тайму Мовчан дещо скоротив відставання 5-2, і Яско крокує далі, беручи ще плюс 3 очки. Не можна на ігри з командами такого рівня приходити в шістьох. Така ситуація зараз з епідемією. Пару гравців захворіло за день до гри і не змогли сьогодні допомогти команді. І, напевно, тому такий результат. Наступний поєдинок проходив між українською стратегією «Молодь» та «Технопулюс». До матчу ходили чутки, що УСМ серйозно влаштовані на взяття перших очок, і керівництво команди поставило жорстку задачу на перемогу. Технарі ж, набравши обертів у попередніх поєдинках, не хотіли здавати їх із аутсайдером. Зустріч почалася одразу зі швидкого голу «Молоді», і вони вперто продовжували тиснути та нарощувати динаміку. Технарі ж змогли відігратися аж у другій половині, та на цьому не зупинилися, і вже під кінець поєдинку довели рахунок до мінімальної переваги 2-1, і це хороша заявка підопічних Недовєса на третю стрічку турнірної таблиці. А от гра між Бревантом та Юрія Фарм стала справжньою інформаційною бомбою. На граї після підсилення у міжсезоні почали показувати все більш змістовний футзал, і ця зустріч не стала виключенням. Вже спочатку вони обрали гру першим номером та агресивний футзал, і це дало свої результати. Мінімальна перевага у першому таймі конвертувалася у впевнених 4-0 у другому. Лише гол Сергія Малки під кінець зустрічі врятував фармацевтів від розгрому. 4-1, і тепер Бревант змінює статус з аутсайдера на впевненого середняка, що ще покаже зуби з лідерами. Ну, ви розумієте, дійсно Юрія Фарм є фаворитом в даній грі проти нас. Вони, напевно, самі вважали, що вони з легкістю нас обіграють. Але перед грою я нашому президенту обіцяв, що ми віддамо всі сили для того, щоб здобути очки. Одне чи три – це вже була інша справа, але ми старалися здобути максимум. І так стало, що у нас все вийшло. І ми дуже задоволені. Закінчуємо огляд топ-ліги, матчі між ФК Вінниця та Енергетиком. Містяни після подвійної поразки технарями підходили до зустрічі в дещо змішаних настроях, але, незважаючи на це, змогли дати хороший бій лідеру турнірної таблиці. Але лідер, він на той лідер, щоб без лишньої паніки системно та впевнено обігрувати середняків. Так і тут трьох голів та гри по рахунку було достатньо, щоб отримати перемогу над містянами. 3-0. І зараз переглянемо турнірну таблицю, так як тут є зміни. Перші два місця, звичайно ж, залишаються сталими, це Енергетик та Яско, а от третя позиція наразі перехоплена командою Технопулюс. Юрія Фарм вже переміщується на четверту стрічку, і їх уже наздоганяє Інтерагротех та Бревант. Тому заруба за бронзу буде серйозною. Що ж, а далі пробіжемося по першій лізі. Відкривали їх Він-Він та Кустоагро. Обидві команди показали волю до перемоги та цікавий поєдинок, але Шальке Терезі все ж схилилися в бік аграрної команди. Підопічні Вольдемара Мостовенка обіграли своїх візові з рахунком 3-1, і тепер вони разом з Роксаною ділять третю позицію. Хороший суперник, дійсно не налаштовувались на те, що в них 0 очків, вони навпаки були зліші. Ми знали, що буде важка гра, вона така і виявилась. Багато моментів своїх не реалізували, але вдалося все-таки виграти 3-1. Я вважаю, що це така перемога заслужена, як кажуть. Тобто, велике дякую супернику, рухаємося в правильному напрямку. Нам головне зараз від лідерів не відстати.
Наступна пара учасників EMC Поділля та Фортуна також подарували бурю вражень та емоцій. Незважаючи на те, що фаворитом вважалися подоляни, команда з Калинівки продемонструвала характер та лише у другому таймі поступилася, можливо, через нижчий рівень витривалості. А так, кінцевий рахунок матчу 4-2. Третіми на паркет нокауту в цей день вийшли Оліп та Автогрот. Зустріч почалася з міжособних люб'язностей, які не завершувалися голами аж до середини першого тайму. Далі Оліп перестрілявся і забив першим. Головий доробок примножився у другій половині, забивши ще 4 м'ячі. Вони все ж пропустили на останніх хвилинах 2 голи і завершили основний час з рахунком 5-2 на свою користь. Після середини чемпіонату наша команда потроху почала грати у свою гру. Нам вдалося перервати нашу безвиграшну серію. Останні матчі вдаються добре. У нас повернулися до нас реалізації. Завдяки цьому, зокрема, і цей матч був на нашу користь. Закривали ігровий день Кумеда Львейс та Яско 2. Очікування від цього матчу були завищені, і можна сказати, що вони реалізувалися в достойному і цікавому поєдинку з масою голів та божевільною динамікою. Перший тайм завершився на рівно 4-4, але вже в другому дублери нафтовиків були більш результативніші, і зустріч завершилась на їхню користь. Рахунок після фінального свистка 5-7. За рахунок, по-перше, командного духу, досвіду і фарту під кінець за 40 секунд нас простили, ми забили. От все. Да, була в нас череда з зовсім поганих ігор. А в нас завжди задачі, кожна гра, кожна перемога. А чемпіонат тільки почався, ще 9 турів попереду, так все ще попереду. І є шанс, є можливість, він є, зацепитися за призову тройку. І наразі турнірна таблиця першої ліги виглядає ось так. Трійка лідерів – Орлівка, ЄМС Поділля та Роксана, але їх наздоганяють Кустоагро, Яско 2 та Едельвейс. Далі кілька слів по другій лізі. Тут найбільш очікуваним був матч між дублем Берванту та Атлантом. Під час надемоційної та драматичної гри перемогу за рахунок командної злагодженості та сильного захисту отримали аграрії. Вони мінімально обійшли свого суперника 4-3. За день до того Берван також розійшовся миром з Динамо. Він автоцентром 1-1. Сьомий адмінокруг також вночі зіграв з вінницькими шершнями. А епіцентр обіграв Атлант 3-1. І наразі трійка лідерів другої лізі вималювалася така: Главдор, Бриван 2 та Атлант. Завершуємо огляд міського чемпіонату третьою лігою. Тут Фенікс обіграв Рух 4-2, Ягуар поступився Кіпішу 3-5, Спрут декласував Десну Інтеграл 7-2, а Поділля розійшлося мировою з Володимиром 2-2. Також в неділю у спорткомплексі «Нокаут» завершили свій сезон джуніори IT-ліги. Тут відбулися ігри за першу трійку і в матчі за бронзу. По пенальті свою перемогу отримали гравці з «Проф-IT». А у боротьбі за золото та кубок першість взяв «Білтех», що розгромив «Скайсофт» 8-0. А вже на наступному тижні відбудуться фінальні зустрічі з сеньор-ліги. Тому дивіться їх онлайн на каналі «Візові Спортлайф» та вболівайте за своїх.